Полтавською політехнікою. Ми взяли групу студентів, які опитували фактично по території Полтави. Чому Полтави? Тому що Полтава фактично є одним із туристичних магнітів нашого регіону. Ми провели таке вибіркове опитування. На правах реклами не буду озвучувати, в яких саме ресторанах, кафе, готелях, хостелі проводилось це опитування. Скажу, що одним із місцем було саме Іванова гора, де, власне, скупчуються туристи, і Полтавський краєзнавчий музей. Після чого ми розуміли, що вибіркове опитування, воно є недостатнє, ми почали проводити анкетування на офіційному сайті департаменту. Там, якщо мені не зраджує пам'ять, близько 30 респондентів нам відповіли на питання. Принциповим моментом була не тільки асоціація із Полтавщиною, власне, як бачить потенційний турист Полтавщину з точки зору привабливості, але й ті проблемні питання, які необхідно вирішити під час реалізації фактично цього брендбуку на практиці. Це для нас було принциповим.